Скільки спав Дік, важко було сказати, аж враз його розбудило відчуття чогось холодного. Він підхопився на ноги і, жахнувшись, побачив, що термітник заливає вода. За кілька секунд вона піднялася до нижніх ярусів, де спали Том і Геркулес. Дік Сент розбудив їх і сказав про нову небезпеку. Засвітили ліхтар, і всередині термітника стало ясно. Може, проб'ємо стіну вище води, запропонував старий негер. Хто зна, чи це треба, Томе. Якщо тут води на 5 футів, то невідомо, що зовні вона не стоїть вище. Там вона може сягати 6-7 футів або і більше. То ви думаєте, містере Діку, я думаю, Тому що вода, піднявшись до певного рівня всередині термітника, стиснула повітря в ньому. І це стиснене повітря не дає їй піднятися вище. Але якщо ми проб'ємо стіну, повітря вихопиться назовні, його тиск усередині зменшиться, і вода підниметься до того, Самого рівня, що і зовні. Якщо ж зовнішній рівень буде вищим від дірки, яку ми проб'ємо, то вода підніматиметься доти, доки її знову спинить стиснене повітря. Треба пробити дірку вище зовнішнього рівня. А як це вгадати? Ми в цьому термітнику, мов би, робітники в водолазному дзвоні. Що ж робити? запитав Том. Насамперед добре все обміркувати, а потім уже діяти необачність може коштувати нам життя. Він вирішив спершу пробити дірочку, в глиняній стіні на фут вище від рівня води в термітнику, тобто на сім футів від долівки. Якщо в цю дірочку проникне свіже повітря, то верх термітника виступає над водою. Якщо ж дірочку буде пробито нижче рівня води ззовні, то вода в термітнику підниметься вище дірочки, витіснивши повітря. У такому разі, швидко заткнувши дірочку, доведеться пробивати ще одну на фут вище, і так далі. А якщо і в дірочку пробити вгорі термітника рине вода, це означатиме, вона стоїть в уголовині вище 15 футів. Отже, затоплена вся колонія термітів. У такому випадку Дікові і його супутникам, в'язненому термітнику, навряд чи вдасться врятуватися від найжахливішої смерті через повільне задоволення. Дік Діксен знав це, але залишався спокійним. Він заздалегідь зважив усі можливі наслідки того, що задумав, та і зрештою чекати далі вже нікуди. У термітнику ставало чим далі важче дихати, бо повітря було перенасичене вуглекислим газом. Діксент вирішив. Просвердлити стіну термітника шомполом з винтовою нарізкою на кінці. За хвилину шомпол просвердлив стіну. Відразу долинув глухий шум, схожий на звук, з яким повітряні бульбашки пробиваються крізь рідину. Повітря виривалося з термітника назовні, а рівень води в ньому почав підніматися. Нарешті вода зупинилася, закривши дірочку. Отже, її зроблено надто низько. Візьмемо вище, мовив Дік Сент, мерщій, замазуючи дірочку глиною. Вода в термітнику вже не прибувала, але повітряний простір за цей час зменшився на добрих вісім дюймів, дихати ставало чим далі важче, бо кисню в повітрі меншало й меншало. Про це свідчив і ліхтар полум'я в ньому почервоніло, а тоді почало поволі тьмяніти. Діксент негайно заходився свердлити отвір на фут вище від першого. Якщо ця спроба буде невдалою, вода в термітнику підниметься ще вище. Але треба ризикнути, іншої ради немає. Цієї миті діксент, просвердливши стіну, витяг шомпол. Почалося те саме булькотіння, і вода почала швидко підніматися. Отже, і цей отвір нижче рівня води ззовні. Становище було справді жахливим. Місіс Велдон, до ніг якої вже підступила вода, взяла малого Джека на руки. Усі задихалися, у вухах шуміло, ліхтар ледве блимав. Невже весь термітник під водою? прошепотів Дік Сент? Про це треба було дізнатися напевне, протвердливши третій отвір під самісіньким верхом термітника. Але якщо і ця спроба скінчиться невдало, їм загрожує смерть від задухи. Рештки повітря вихопляться назовні, і вода заповнить весь термітник. Місіс Велдон мовив Діксент, ви розумієте, наше становище якщо ми гаятимо час, нам забракне повітря, ми можемо врятуватися лише в тому випадку, коли верх термітника виступає над водою. Тож зробімо останню спробу. Яка ваша думка? Свердли, діку, відповіла місіс Велдон. Цієї миті вогонь лихтарі погас через брак кисню. Місіс Велдон і її супутники опинилися не в проглядній пітьмі. Геркулес учепився за один з ярусів, тільки голова його витикалася з води. Дік Сент виліз негрові на плечі і почав швидко свердлити отвір біля самісінького верху термітника. Тут свердлити глину було важче, шар її був товстіший і твердіший. Місіс Велдон. Джек, козен Бенедикт, забравшись на горішний ярус, дивились на Діка. Легко зрозуміти, як він хвилювався, адже крізь оцю малесеньку дірочку має прохопитися повітря. І життя або ж вода, і смерть. Раптом почувся пронизливий свист, то ринилось з термітника стиснене повітря, блиснуло денне світло, вода піднялася ще дюймів на вісім і зупинилася. Отже, нема потреби затикати дірку. Напевно, зовнішній і внутрішній рівні води однакові. Верх термітника виступає над водою. Місіс Велдон і її супутників врятовано.